де може під'їхати автотранспорт, куди ми можемо загрузити пораненого, автотранспорт вже евакуює його далі в госпіталь. Значить, в червоній зоні, якщо боєць отримує поранення, ми не спішимо, як в кінофільмах, до нього і оказувати допомогу. І отримує людина професію гідно оплачувану і актуальну в будь-який час. Держи давай. Ось скажу, оглянути. Йом, йом. Thank you.